Моє вітання всім глядачам. Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». На Чернігівщині вночі шахет влучив в об'єкт інфраструктури та гуртожиток, поранено цивільну особу. Про це повідомили в місцевій ОВА, зазначивши, що йдеться про ніжин. Вночі проти п'ятниці повітряні сили зафіксували рух російських ударних безпілотників з північного сходу та з півдня країни. Повітряна тривога тривала близько 4 годин. Деталі щодо роботи української ППО чекаємо згодом. Неспокійна ніч була і в окупованому Криму. Там оголошували про балістичну небезпеку. Вибухи було чути в Новофедорівці, в районі Окунівки та Сімферополі. Місцеві мешканці повідомили про пожежу на аеродромі Саки в Новофедорівці. Там також чули детонацію боєприпасів, а пізніше писали, що на летовище прямують карети швидкої допомоги. А на Харківщині напередодні надвечір троє людей дістали поранень внаслідок ворожого удару по селу Пристін Куп'янської громади. Окупанти влучили між двома багатоквартирними будинками. Постраждали літня жінка та двоє чоловіків. Ще двоє людей травмовані в селі Курилівка. Вчора вдень росіяни вгатили по населеному пункту з реактивної артилерії. Внаслідок ворожих ударів пошкоджені будинки, господарські приміщення та автівки. Російська авіація випустила по Харківщині минулої доби майже 30 керованих авіабомб. В регіоні триває евакуація з 38 населених пунктів 5 районів – Харківського, Ізюмського, Куп'янського, Богодухівського, Чугуївського. За даними ОВА, на цих територіях можуть перебувати ще 186 дітей. Трошки більше, ніж сотню родин з дітьми за останні дні вдалося вивезти. Когось примусово, когось вмовивши, хтось виїхав самостійно власним транспортом. Як переконують батьків, які відмовляються, та хто і як організовує весь процес, покаже Марія Малєвська. Караван автівок, поліцейських, волонтерських прямує до Вовчанської громади. Бездоріжжя, бо треба в об'їзд. Навпростець у цих краях зараз небезпечно. Це одне з сіл, де оголошено примусову евакуацію родини з дітьми. У нас вже в Харківській області 95 дітей загинуло. Цифру чуєте? 95. Більше 200 поранено. Діти несовершеннолітні, 4 і 9. Я роблю 14 часов. Діти самі в квартирі, я теж не можу їх оставити самих в квартирі. Ви самі пойміть. 4,9 – це ж… Наталія пояснює, вона працює у Харкові по 12 годин. Забрати дітей з собою не може, бо будуть самі у квартирі, тому привезла в село. Ми дітей всіх звідси вивеземо. Подобається вам, не подобається. Це зона евакуації. Від хати до хати, вулиця за вулицею, подекуди пішки, мальовничими слобожанськими полями. Поліцейські та волонтери обходять всі хати, де є діти. Аби кожна з цих евакуацій стала можливою, аби вивезти з прифронтових населених пунктів людей неушкодженими, щодня працюють сотні людей. Добре. Населений пункт. Це координаційний гуманітарний центр. Гаряча лінія тут працює цілодобово. Центр координує усі волонтерські благодійні організації області з Нацполіцією, ДСНС, військовими адміністраціями. Все це планується, насправді, як військові операції, заздалегідь, і збираємо волонтерів, пояснюємо, щоб не дублювати заявки, щоб 5 машин не їхало за однією бабулею, тому що вона буде дзвонити усім, щоб вони не витрачали свій час, і щоб найголовніше, вони зберігали своє життя. У травні під час масової евакуації з Вовчанська зникли безвісти троє волонтерів, які не скоординували свою роботу з центром. Наразі ми маємо важку ситуацію з Куп'янським напрямком, саме з лівим берегом, що єдина дорога від Піщаного по лівому берегу, яка є, вона зараз все ближче і ближче до лінії зіткнення. Працювати на евакуаціях небезпечно не лише через обстріли. Вже кілька разів сюди на гарячу лінію дзвонили окупанти, намагаючись заманити волонтерів у пастку. Масово почали на гарячу лінію телефонувати люди з населеного пункту Стрілеча, яку, на жаль, в перші дні окупували. І почали телефонувати, щоб їх забрали. Ці номера вже давно були вивезені на ту територію, і їх використовували окупанти. У цій громаді ще лишається 68 дітей. Більшість батьків, які досі не виїхали, доводиться подовго вмовляти. Чому не виїжджаєте тоді?
Ну, поки що прильотів немає. Десь в стороні ГЕБа я не... Тут же ж поки що тихо. Поки що? Поки що. А може бути запізно? Та не буде запізно. Ну, що, в Івановці було позавчора вже запізно. Теж не хотіли виїжджати в центр, в школу. На. Є розпорядження про примусову евакуацію. Скільки ваші дитині? Будь ласка, не треба, у мене і так уже все на нервах. Я всім кажу, що дійсно, не дай Бог, десь прилетить, швидка допомога сюди буде їхати дуже довго. Зв'язку немає, світла немає, вночі там через дорога пролягає, ви бачили самі, через які населені пункти. Важко все утруднюватися, рух до найближчої лікарні дуже далеко їхати, тому саме в цьому і полягає небезпека. Ну, надо стріляють, надо уїжджати. Найчастіший аргумент проти евакуації у багатьох мешканців Вовчанської громади, що прилетіти може не лише тут, у них. Ну, а в Харкові не може. Там ще долетить, то там щось крепко долетить. Усім евакуйованим у Харкові видадуть гроші, гуманітарну допомогу та організують розселення у гуртожитку. Або запропонують рухатися далі в центральні або західні регіони. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ. Єдині новини. Одна людина загинула, семеро зазнали поранень внаслідок ворожих обстрілів Херсонської громади напередодні. Про це повідомила місцева влада. Ворог дедалі частіше атакує регіон дронами. Загибли більшість травмованих з Антонівського округу. Зокрема, вчора надвечір з уламковими пораненнями про медичну допомогу звернулася подружжя з Кіндійки. Їхнє селище російська армія вчергове цілеспрямовано атакувала. Чоловік та жінка постраждали через скид вибухівки з ворожого безпілотника. 31 медичний заклад вдалося відновити на Херсонщині, ще 37 продовжують ремонтувати. Про це під час чергового виїзного засідання уряду повідомив прем'єр-міністр України. Напередодні Денис Шмигаль відвідав Херсонську область, зокрема побував у тамтешніх медзакладах, побачив процес будівництва сучасної операційної та палат інтенсивної терапії, які облаштовують під землею. Роботи там розпочали нещодавно і планують завершити вже восени. Також главі уряду відзвітували, що у 8 лікарнях області вже встановлене резервне живлення, яке гарантує безперебійне електропостачання. Херсонщина вже активно готується до опалювального сезону, тож Шмигаль перевірив роботу обладнання, яке Україна отримала в межах співпраці з USAID. Завдяки йому котельні зможуть безперервно постачати тепло для більш як 20 тисяч родин, забезпечувати електроенергією внутрішні потреби, а також передавати залишки в загальну мережу. Також прем'єр-міністр перевірив будівництво фортифікаційних споруд в області, на зведення яких цьогоріч уряд виділив понад 2 мільярда гривень. Нові оборонні рубежі регіону готові вже на 97%. Маємо також сьогодні рішення про виділення додаткової субвенції для громад, які найбільше постраждали і зазнали найбільше негативного впливу у зв'язку з російською агресією. 5,6 мільйонів гривень буде виділено громадам Херсонщини. Україна відмовилася від участі в засіданні Ради безпеки ООН під головуванням Росії, яке Москва скликала для так званого засудження військової допомоги Києву в протистоянні російській агресії. Про це йдеться в коментарі українського постпредставництва в ООН. У коментарі наголошується, що Росія скликала Радбез з метою пропаганди та маніпуляції. Делегація України підтвердила свою принципову позицію щодо нелегітимності зайняття Росією постійного місця СРСР у Раді безпеки. У зв'язку з цим українська делегація не вважає за можливе брати участь у засіданнях Радбезу під головуванням Росії, за винятком випадків, коли необхідно терміново донести до відома членів Ради безпеки інформацію, як це було після нещодавнього російського удару по дитячій лікарні «Охмандит» у Києві. У НАТО прокоментували факт виявлення уламків російського ударного дрона на території Румунії. Представник Альянсу заявив Reuters, що в НАТО не вбачають у цьому ознак навмисного нападу, але називають дії Росії безвідповідальними та потенційно небезпечними. Нагадаю, на території Румунії виявили уламки безпілотника після чергових російських ударів по Україні. Про це повідомила румунська влада. Їх знайшли недалеко від прикордонного селища Плауру, розташованого на протилежному від українського Ізмаїла березі Дунаю. Сьогодні графіки вимкнення електрики діятимуть з 5 ранку і до півночі. Про це повідомляють в Укренерго. Тож усіх закликають раціонально використовувати електроенергію.
Зараз на екрані ви бачите карту, яка демонструє рівень споживання в регіонах на цей момент. У червоній зоні, де споживання занадто активне, Дніпропетровська, Запорізька, Волинська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Вінницька, Хмельницька, Харківська, Житомирська, Черкаська, Чернігівська області. Звертаємось до жителів цих регіонів. Вимкнуть всі потужні прилади. Київ і область – серед тих регіонів, що у жовтій зоні. Тут споживання наближається до критичного, тож енергетики радять користуватися потужними приладами по черзі і не вмикати їх одночасно. Адреса дитинства – проєкт, у межах якого зводять житло для дитячих будинків сімейного типу. Перш за все, тих, що постраждали від війни. А ще великих прийомних родин, де виховують від 5 до 10 дітей. На Київщині вже 3 сім'ї отримали нові оселі. Один такий дім одержала родина з Херсонської області та ще один із Запорізької. Третій будинок звели для сім'ї Шевченків, в якій зараз під опікою 6 дітей, а незабаром додасться ще троє. З великою родиною у новій оселі познайомилася і наша Ксенія Павлишин. Оля 15, і вона у цій сім'ї найстарша. Батьки-вихователі взяли її з інтернату, коли їй було всього 5. У новому будинку в дівчинки буде власна кімната, тож вона не може натішитися. Цей будинок чудовий, класно, він здоровий, просторний. Ну, а двір, майданчик, скажімо так, теж все дуже подобається. Ну, я в захваті. Олю забрали в біологічної матері, коли їй було 1,5 року. Рідних вона не пам'ятає, та й каже, що їй сповна вистачає любові нових батьків у будинку сімейного типу. Моя мама чудова жінка, серйозно. Вона дуже добра. Інколи вона буває строгою, але це навпаки навіть плюс. У неї дуже добрий характер. Окрім Олі, в будинку сімейного типу ще четверо малюків і одна кровна онучка. Незабаром у їхній родині буде ще поповнення – троє дітлахів. Оля розповідає, що попри те, що всі діти не рідні, у них чудові стосунки між собою. Старші піклуються про менших, всі одне одного підтримують та люблять. І усьому цьому, каже Оля, їх навчили батьки-вихователі. Любов, кохання, в першу чергу, цю заботу, це тепло, яке зі мною станеться надалі. І я вмію тому це тепло також виражати там іншим дітям, наприклад, ти, що зараз з нами, або майбутнім своїм. Тобто я вже навчена, я вже знаю. А мама Наталія не уявляє уже свого життя без дитячого сміху, малюнків і обіймів. Жінка розповідає, коли троє її синів виросли, вона дуже хотіла ще дітей. Мріяла, каже, про донечок. Тоді вони з чоловіком взяли з інтернату Олю, її старшу сестру Маю і їхнього брата Толика. Двійко старших виросли, залишилася тільки Ольга. І Наталя з чоловіком вирішили взяти в родину більше дітлахів. Діти дають мені, ну я не знаю, ну, я заради них живу, якщо чесно. Тому що я навіть не знаю, ну, що б я робила, якби не займалася дітьми. На роботу. Хочу, щоб діти відчували, що таке сім'я, що таке родина. Щоб, ви знаєте, коли діти виходять з інтернату і коли немає куди піти, це дуже страшно. Наталя чудово знає, що таке бути самотньою в цьому світі. Вона сама вихованка інтернату. Жінка каже, хоче, аби якомога менше дітей зазнавали того болю і страху, який колись пережила вона. І бажання все-таки видірнути, як висмикнути цих дітей із системи оцієї. Ви розумієте, хто не пережив інтернат, хто не розуміє цього, що таке система, це, розумієте, ну це армія, строго режиму. Це, інтернат – це дуже важко, коли тебе ні батьків, нікого немає, хто б тебе підтримав, і ти розумієш, що тобі просто йти немає куди. Батько Віктор тим часом оглядає новий будинок. Каже, завжди мріяв про просторий світлий дім з великими вікнами, аби дітям було де бігати. Вхід в будинок, далі пішли дитячі кімнати, кухня – це наша. Тут у нас і посудомойка є, і для шкафчики для посуду, комбайн кухонний є. У будинку зробили, зважаючи на часи, ще й чудове укриття з трьома виходами. Тут, каже батько, і ховатимуться під час тривог, а ще зберігатимуть консерви та врожай з поля. Витяжка працює від електрики. Це таке добротне бомбосховище. Добротне, дуже добротне. Дім для родини збудували в межах проєкту «Адреса дитинства». Обласна влада посприяла пошуку інвестора. По фінансуванню він нам обійшовся близько 20 мільйонів гривень. Ми говоримо про 500 квадратних метрів, ми говоримо про укриття. В Київщині існує 57
будинки сімейного типу ДБСТ, 85 прийомних сімей взагалом в Київщині. Ми вже побудували таких 3 будиночка. Сьогодні фундація «Перша леді» повідомила, що вони обирають на другий етап ще нові будинки. Родина Шевченків уже заселилася у нове помешкання. Раніше подібні будинки на Київщині отримали ще 2 такі родини – із Запорізької області та з Херсонщини. Зараз планується зведення дому для ще однієї родини. З початку повномасштабного вторгнення до Київської області перемістилося 22 дитячі будинки сімейного типу та 14 прийомних сімей. Тож в області закликають бізнес долучатися до проєкту «Адреса дитинства», аби якомога більше дітлахів отримали нову затишну домівку. Ксенія Павлишин та Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.